Український ланч на полях Мюнхенської конференції зібрав шістьох європейських лідерів. Президент Чехії, прем'єр-міністр Естонії, Бельгії, Данії, Болгарії, а також Гіларі Клінтон, колишній державний секретар США. Взяли участь у дискусійній панелі щодо ситуації в Україні. І зараз там перебуває моя колега Ірина Іванова. Від неї дізнаємося всі деталі. Іро, я тебе вітаю. Розкажи, які новини в тебе? Так, вітаю, Сашо. Завершується український ланч на полях Мюнхенської конференції безпеки. Це така щорічна дискусійна панель, яка збирає ключових політиків, військових, журналістів, аналітиків з усього світу. І сьогодні говорили учасники про те, про необхідність конфіскації російських активів на користь України, про подальшу фінансову підтримку, про потребу у бойовому забезпеченні, у постачанні зброї. Участь взяли, було запрошено багато українських політиків, але також і військових, виступали перед лідерами наші хлопці, ветерани Збройних сил України, розповідали про свій бойовий досвід, про втрати, які зазнають, і про те, наскільки Україні потрібна збройна підтримка для того, щоб наша держава повернулася до мирного життя такого, яким зараз живе Мюнхен, яким живе зараз Європа. Триває Мюнхенська конференція, в ній активну участь бере і українська делегація. Про її роботу ми маємо можливість зараз поговорити з віце-прем'єр-міністеркою з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною. Пані Олю, вітаю вас в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, як просувається робота української делегації, які ви мали зустріч на полях вчора і сьогодні? Можливо, я би хотіла відмітити два особливо цікавих моменти, що, в принципі, Мюнхенська безпекова конференція ніколи не славилась великою українською присутністю. Навпаки, в попередні роки, оскільки це вже 60-та зустріч, дуже віталась участь російських колег, російських політиків. Сьогодні Україна представлена найбільшою делегацією на полях Мюнхенської конференції. Ми маємо велику кількість окремих заходів і стосовно НАТО, і зустрічі з американськими колегами, український ланч, який ви сьогодні згадали. І так само відбувається робота і на рівні віце-прем'єр-міністра Кубракова, який перебуває тут. Також є міністр стратегічних галузей промисловості. І, відповідно, я проводжу зустрічі двосторонні щодо наших євроатлантичних і європейських прагнень. У нас багато важливих рішень на порядку денному. І я хочу особливо відзначити, що це те місце, де Україна номер один в порядку денному. І є глибоке усвідомлення те, що війна відбувається в Європі, і якраз на рівні лідерів, які присутні сьогодні, тут відбувається пошук можливих рішень. Я вже маю розуміння щодо рішень, які готуються на березень стосовно європейської оборони. Вони виробляються прямо зараз, вони обговорюються прямо зараз. І я дуже рада, що Україна має можливість свою позицію донести, а також використати можливість додаткового комунікації з американськими делегаціями, з представників республіканської партії, демократів, лідерів думок. Тут також є Хіларі Клінтон, Камала Харріс брала участь і мала доповідь або виступ вчора на конференції. Тобто це можливість використати цю площадку для комунікації, особливо враховуючи те, що на початку березня Конгрес знову збирається ухвалювати рішення, а на європейській площадці ми будуємо спільну європейську оборону, якраз Мюнхенська безпекова конференція сприяє тому, щоб виробити відповідні рішення. Скажіть, які ви мали двосторонні зустрічі і чи можете поділитися результатами цих зустрічей? Я знаю, що ви зустрічалися з єврокомісарами. У мене була низка зустрічі з єврокомісарами. Особливо важлива зустріч була з єврокомісаром Ханом. Він відповідає за бюджети, власне, за реалізацію програми 50-мільярдної на 4 роки. Ми проговорили механізм контролю використання коштів, ми проговорили можливість розблокування інвестиційних проєктів, інвестиційного кредитування, яке ми змогли просунути ще до початку повномасштабної війни. Ми також говорили про фінансову допомогу, пов'язану з підтримкою українського шляху до Європейського Союзу, і домовились вже про низку рішень цих питань. А також, звичайно, він говорив, наскільки він залучений в процес підтримки рішення в Конгресі. Це дуже важливо. А також я мала коротку зустріч з віце-президентом Валдісом Домбровським. Ми обговорювали певні торгові питання, пов'язані з кризою в
Польщі, пов'язаною з зерном. Також ми обговорювали питання експорту української продукції з болгарським прем'єр-міністром. Це ключові питання, які потребують вироблення торгових термінових рішень. Тому маю, в принципі, хороші домовленості і розуміння про те, що ми зможемо зрушити цю ситуацію. Так само сьогодні ввечері матиму низку зустрічей з представниками Республіканської партії в рамках вечірніх заходів. Ми також матимемо сьогодні розмову з усіма присутніми тут міністрами оборони і закордонних справ, з генеральним секретарем НАТО. Це дуже важливо, щоб скоординувати позиції перед міністерськими засіданнями, Вашингтонським самітом і, власне, сформувати і донести українську позицію. І на сам кінець хочу вас запитати про те, які сигнали ви чуєте від європейських партнерів з приводу підтримки України. Чи немає втоми від війни? Дуже важливі меседжі, власне, прозвучали сьогодні в ході української зустрічі, так званого українського ланчу, на якому були присутні ключові міністри європейських країн. Це Данія, Болгарія, Естонія і Бельгія. І ми дуже впевнені в довгострокових рішеннях. Це дуже практично розуміти, що в Європі є розуміння, що Україна вистоїть, що Європа спроможна захистити себе і захистити Україну. Вироблення рішень потребує часу, тому, звичайно, нам на даному етапі критично потрібна американська допомога, в тому числі військова допомога. Але Європа почуває себе достатньо впевнена. Єдиним таким елементом тиску є те, що Європа має мобілізувати і винайти креативні рішення для того, щоб надати Україні ту військову допомогу, яка потрібна саме зараз на полі бою, звичайно, поки виробляються стратегічні рішення. Тому можу сказати, що Європейський Союз, європейські колеги в достатньо хорошій формі, вони не завжди дуже швидко, але ухвалюють необхідні рішення, і вже в березні ми побачимо потужне рішення щодо європейської оборони, яке буде робити Україну повноправним учасником цього проєкту. Це те, чого ми не маємо ні на площадці НАТО, ні у двосторонній взаємодії з Сполученими Штатами і іншими партнерами. Ми маємо стояти, маємо мати спроможності, поки ми будуємо свою незалежність, але так само і європейську. Дякуємо, пані Олю, за коментар. Колеги, з нами на зв'язку була віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Ми продовжуємо роботу на полях конференції і будемо повідомляти новини далі в нашому ефірі. Вам слово. Дякую дуже, Іро, і тобі, і пані Ользі за це включення. Я нагадаю, що це було включення з полів Мюнхенської конференції нашої кореспондентки Ірини Іванової разом з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.